Якщо ви слідкуєте за новинами, то великий, дуже великий мітинг в Херсоні. В Херсоні російські війська, але це не лякає херсонців. Вони зібралися на центральній площі, підходять і підходять синьо-жовтими прапорами. Дуже часто йдуть пішки з усього міста, щоб продемонструвати свою позицію. Дуже багато такого відбувається в захоплених містах. Що ще зараз по Україні, спробуємо з'ясувати у Вадима Денисенка, радника міністра внутрішніх справ. Він з нами на зв'язку. Вадиме, вітаю. То яка оперативна інформація на цей момент? Вітаю. В принципі, зараз ключова, ну, всі ми прикуті до того, що відбувається зараз в Маріуполі і в Волновасі. З 9 до 16 години оголошено зелений коридор, тобто гуманітарний коридор, тобто домовленість про те, що ми зможемо вивести наших цивільних із цих міст. Ну, в принципі, ми плануємо, що ми можемо вивести до 200 тисяч із Маріуполя і до 15 тисяч з Волновахи. Тобто, в принципі, сподіваюся, що росіяни дотримують свого слова. В всякому разі, станом на зараз, от уже третю годину йде, ну, це, скажімо так, зупинка, ця оперативна тиша, назвемо її так. В принципі, поки що все нормально. Тобто, тут отака от історія. Були обстріли Сум, був вибух в Білій Церкві. Під Києвом традиційна історія – це місто Гостомель. І далі трошки, в принципі, північ, північний захід, північний схід, в принципі, росіяни продовжують концентрацію своїх військ. Але хочу нагадати про те, що вчора нам вдалося зробити в Баришевці, ну, називаємо це так, оперативну зачистку і достатньо сильно відкинути російські війська. І був бій під Броварами зі сторони Ніжина. І, власне кажучи, там теж нам вдалося досягнути певної перемоги. Тому в даному випадку поки що все те, що було протягом останніх днів, коли ми очікуємо напад на Київ і відбиваємо його. Окремо хотів би зупинитися на тому, що зараз дуже багато фейків. СМС-ки почали сипатись до українців про те, що Київ уже в оточенні. Хочу офіційно просто заявити про те, що це абсолютна брехня, це абсолютно не відповідає дійсності. Ніякого оточення в Києві на цей момент немає. Дякую, Вадиме. Підтверджую, ми в Києві, ми продовжуємо для вас працювати і передавати тільки оперативну, але достовірну інформацію. Вадим Денисенко був з нами на зв'язку, радник міністра внутрішніх справ. Про Херсон. Так що... Та. Можна, про Херсон ще є інформація, яку я хотів би от просто на ній наголосити, для того, щоб всі ми розуміли. Ну, от ти сказав про мітинг, який зараз в Херсоні. Ну, я, ну, тут тільки, ну, просто гордість береться за цих людей, які виходять і, в принципі, були постріли в повітрі навіть росіян, але люди все одно стоять і кричать про те, що Херсон – це Україна. Але я хотів би звернути увагу на вчорашню історію. Про неї мало хто знає. Я хотів би, щоб всі наші глядачі це почули і щоб всі українці знали цю історію. Вчора багато хто бачив про те, як росіяни пробували роздавати гуманітарку в Херсоні, стояло кілька фур, і херсонці не підходили брати ці подачки. Але що передувало цьому? Просто, щоб всі ми теж розуміли. Була домовленість про те, що попередня домовленість про те, що підприємства, навколишні підприємства будуть передавати їжу до Херсона. Тобто вони готові були завести кілька десятків фур до міста Херсон для того, щоб, в принципі, в місті була їжа. І росіяни, просто щоб всі б розуміли, не пропустили всі ці фури для того, щоб зробити картинку для російського телебачення, для того, щоб показувалося, що українці йдуть за російськими подачками. Тобто вони спеціально не запускають продукти в місто для того, щоб показувати картинку для російського телебачення. Просто щоб ми розуміли, ну, ми і так це розуміли, але ще один штрих до цинізму росіян і їхньої ідеології. Ну, але там є ще один делікатний момент у цій історії з роздачею продуктів у Херсоні, на який звернули увагу, що роздавали, серед іншого, пробували підкупити херсонців соняшниковою олією. Це треба додуматися в Херсоні, де в кожній другій хаті тиснуть сімечку і мають свої домашні запаси олії, підкуповувати херсонців соняшниковою олією. Це означає, що вони зовсім не розуміють, з ким вони мають справу. Ні військово, ні ментально. Так, абсолютно.
Так, Вадиме, дякую за включення. В разі, якщо вдасться, то, можливо, ми ще в цьому нашому слоті побачимося. Удачі. Дякую. Вадим Денисенко з нами був на зв'язку, радник міністра внутрішніх справ. Ми слідкуємо за всім, що відбувається, і продовжуємо наш ефір.